Мене звуть Гейнц Наталія Євгенівна. Я медична директорка Київського обласного перинатального центру. Оце приміщення ми облаштували під укриття. І з 24 лютого це стало нашим другим домом. В підвалі ми розвернули так званий пологовий зал. Він не витримує ніяких норм температурних, санітарно-епідемічних, але ж військовий стан – це дуже необхідне приміщення. Це стіл, на якому жінка народжує, це необхідний матеріал стерильний. У нас народжували жінки з вродженими вадами матки, з відчаруванням плаценти, в тазовому передлеженні. Величезний ризик, ну, який ми маємо вибір, нам вдалося рятувати абсолютно всіх.